Гройсман отчитался о первом годе работы в кресле премьер-министра. Рассказал о предшественниках, обещал очередное улучшение и предложил отправить Тимошенко в Россию. Подробнее в сюжете. Зал заседаний Кабмина. На местах министров сегодня журналисты. Ждут главу правительства Владимира Гройсмана. Тот опаздывает на 10 минут. Начинает отчет с презентации двухминутного ролика о достижении своей работы за год. И сразу начинает жаловаться на предшественников. Уверяет, если бы реформы по дорогам и сфере здравоохранения начались в 2007-м, украинцы жили бы уже лучше. Ответственность за газовый контракт между «Газпромом» и «Нафтогазом» Украины, говорит Гройсман, должен нести подписант договора экс-премьера Юлия Тимошенко, а не граждане України. Якщо ми виграємо, це справедливість відновиться по відношенню до України. Якщо, не дай Бог, буде інше рішення суду, це десятки мільярдів доларів. Це ж внаслідок підписання контракту Тимошенко. Якщо вона підписала, хай вона і несе за це відповідальність. Що ж за це мають платити всі українські громадяни? Скорейшее улучшение премьер пообещал пенсионерам. Уже с октября размер пенсии увеличится в среднем от 200 до 1000 гривен. 9 мільйонів пенсіонерів з 12 мільйонів отримують підвищення своїх пенсій. Наша реформа передбачає, що з 1 жовтня ми запропонуємо відмінити оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів. Премьер-министр Украины не обошел тему Е-декларации. Гройсман считает унизительным, что некоторые чиновники скрывают свое состояние. Хотя, согласно расследованию украинского журналиста Михаила Ткача, глава украинского правительства живет в апартаментах ценой в 680 тысяч долларов. Квартира оформлена на тещу-пенсионерку из Винницы Алину Бурлак. Хочу вам сказати, що треба боятись не тих, хто задекларував. Треба боятись тих, хто не задекларував. У електронній декларації Володимира Гройсмана за 2015 рік на той час спікер парламенту не має у власності столичної нерухомості. Натомість Гройсман зазначає, що з 20 січня 2015-го використовує майже 60 квадратних метрів київської квартири, яка належить громадянці на ім'я Бурлака Аліна Іполітівна. Аліна Іполітівна придбала цю елітну нерухомість 20 січня 2015 року. Саме цю дату вказує Гройсман у рядку «Дата набуття свого права користування». В конце своего отчета Гройсман заверил, что он абсолютно независим от влияния политиков или бизнесменов. Относительно планов на будущее отметил, намерен участвовать в президентских выборах 2019-го, однако не как кандидат, а как гражданин Украины. Эльвина Сидбулаева, Заман, АТР.